Тернопільщина відзначила свято останнього дзвоника. Цьогоріч він покликав у доросле життя 4924 11-класники та 9577 9-класників. Як повідомили в Управлінні освіти і науки облдержадміністрації, 776 випускників загальноосвітніх навчальних закладів області є претендентами на нагородження медалями. З них 643 – золотими та 133 – срібними. Очільник області відвідав дві школи Бережанського району та привітав учнів і випускників зі святом останнього дзвоника. Із подробицями Катерина Гекава. Голова обласної державної адміністрації Степан Барна взяв участь у відкритті оновленої класної кімнати у Рибниківській загальноосвітній школі першого ступеня Бережанського району. Школа збудована у 1923 році. Тут навчається 14 учнів початкових класів, працює четверо вчителів. Після пожежі у лютому 2016 року проведено капітальний ремонт однієї класної кімнати, замінено покрівлю, встановлено енергозберігаючі вікна та двері. Степан Барна привітав учнів зі святом останнього дзвоника та вручив подарунки – сертифікат на придбання дошки та відеомагнітофон. До аварії і підлога була неважна, і вікна були такі нещасні, і стеля така неважна. Сьогодні, бачите, все є. Завдяки вам, завдяки громаді, завдяки підтримці, звичайно, що влади. Я хочу сказати, що це дуже маленька справа. Попереду нас чекає дуже багато хороших і добрих справ. Сьогодні, без перебільшення, є приємно працювати в команді молодого голови обласної адміністрації, який настільки активний, можливо, тому що молодий, можливо, тому що по житті активний, що деколи, я вже як один з найстарших в його команді голів районних адміністрацій, деколи боюся, що я не встигну за його ініціативами чи за його якимись завданнями, але стараємося, тому що елементарні цифри, які ми сьогодні відчуваємо на собі, кошти, які вже почали поступати в область і, зокрема, в район, вони свідчать про те, що нам треба встигати, нам треба вчитися працювати по-новому і швиденько реагувати на ті виклики, які є. Привітання від очільника краю пролунали і для випускників Саранчуківської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Бережанського району. Степан Барна відзначив активність керівництва школи та села. Тут в рамках проекту Євросоюзу «Програма розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» впроваджено енергозберігаючі заходи, проведено капітальний ремонт із заміною котла на твердопаливний, заміну системи опалення та влаштовано підвісну для зберігання дров. Триває ремонт спортивного залу. Голова облдержадміністрації вручив учням подарунки – комп'ютер та м'ячі. В Рибниках в лютому місяці ми з жахом спостерігали, як відбулося пожежа, яка знищила практично частину школи, а сьогодні ми маємо відновлені класи. Це зробилося спільними зусиллями за рахунок державного бюджету, було місцевого бюджету, було виділено майже 100 тисяч гривень на реконструкцію класів цієї школи. І сьогодні ми перебуваємо в Саранчуках, яка має взагалі унікальний проект. Це проект ООН, Організації Об'єднаних Націй, зорієнтований на місцевий розвиток, яка передбачає заміну опалення, утеплення і котельні цієї школи, а також реконструкція спортзалу. Вартість проєкту майже півмільйона гривень. З них майже 200 тисяч – це будуть кошти, котрі будуть спрямовані з місцевого бюджету, і 300 тисяч – це кошти, котрі будуть реалізовані за рахунок проєкту Організації Об'єднаних Націй. В таким симбіозі ми можемо робити конкретні справи, які дадуть результат для нас всіх – і для школи, і для громади, і для нашої держави. А 10 випускників Саранчуківської школи сповнені світлого суму від прощання з рідним навчальним закладом та радісних сподівань щодо подальшого дорослого життя. Емоції переповнюють, радісні настрої, хоча і водночас трошки сумно, що ми прощаємось зі школою. Ми стали всі добрими друзями, нам важко буде розлучатися, але всіх нас своя дорога в житті. Але сподіваюся, що ми будемо підтримувати дружні відносини. Бажаю успішно здати всі екзамени, щоб поступити в умріяний вуз і здобути свою професію, яка буде потрібна і в загальному віднайти себе як людину в житті.